Ні. Якась дуже гарна жінка є, і за нею волочиться якесь непонятно що. Це втручання буквально в життя іншої людини. Звернутися до поліції найбільш раціонально. Я звернусь в поліцію. Такий політкоректний метод подзвонити в поліцію, не політкоректний метод просто дати під зад. Ми вже неодноразово говорили про сталкінг, але зараз пропоную більш детально розібратися в цьому явищі і також в певних кроках, як ми можемо себе захистити. Отже, сталкінг – це вид психологічного насильства, в рамках якого одна людина систематично переслідує іншу людину у реальному, а також у віртуальному житті і, скажімо так, робить такі не дуже приємні кроки назустріч іншій людині. Якщо ми говоримо про сталкінг, то досить часто сталкером або сталкеркою є людина, яку ми добре знаємо і яка має з нами якесь спільне минуле. Наприклад, це може бути наш колишній бойфренд або наша колишня дівчина. Це може бути наш роботодавець або колега по роботі. Це може бути наш одногрупник чи одногрупниця. Основна ідея сталкера або сталкерки – це постійно контролювати твоє життя і знати кожен твій крок. Найчастіше сталкінг починається з віртуального, тобто із соцмереж. Коли людина систематично моніторить твою сторінку у соціальних мережах, коли вона починає лайкати всі фотки, які є в твоїх соціальних мережах, наприклад, в твоїй інсті, від самої першої. Ну, звичайно, якщо в тебе всього 3 фотки, це не так страшно. Але коли в твоєму профілі 800 фотографій і людина починає лайкати з першої, це той момент, коли правда треба насторожитися. Коли людина тобі постійно пропонує зустрітися, ти розумієш, що ти цього не хочеш, але людина нав'язує тобі свою увагу. Це теж про сталкінг. Коли людина робить все для того, аби бути помітною у твоєму житті. Наприклад, якісь ситуації такої, знаєш, дуже раптової зустрічі в самому нереальному місці. І це відбувається систематично. Тобто ви систематично бачитеся, і це все приховується під такою позицією раптово. Але насправді це не раптово. Людина правда тебе переслідує. Якщо ми говоримо про те, як нам захиститися від сталкінгу, з цим трохи складніше. Але, тим не менше, певні кроки зробити завжди можна. Крок номер 1. Якщо переслідування відбувається лише у віртуальному форматі, це означає, що тобі варто абсолютно повністю припинити будь-яку комунікацію з цією людиною. Заблокуй його чи її у своїх соціальних мережах. Поскаржся на цей акаунт. Припини будь-яке спілкування. Якщо це є формат поєднання віртуального і реального переслідування, тобі так само варто захистити себе. Розкажи про цю ситуацію комусь із близьких, кому ти можеш довіряти, тому що підтримка сторонніх тобі буде необхідна. Також обов'язково збери певні докази для того, аби написати заяву до правоохоронних органів. Тобто, наприклад, такими доказами можуть бути скріншоти повідомлень, такими доказами можуть бути записи аудіоповідомлень чи відеоповідомлень, які тобі надсилає сталкер або сталкерка. І, звичайно, обов'язково напиши заяву до правоохоронних органів. Можливо, зараз тобі здається, що це буде не дуже дієво, але захищати себе – це важливо. І пам'ятай, набагато більше людей, які хочуть тебе підтримати.